міністр закордонних справ дав короткий брифінг про те, що відбувалося в Брюсселі. І я хотів би привітати всіх з тим, що ми очікуємо зараз офіційного оголошення і публічної заяви пана Жана-Клода Юнкера з приводу того, що Україна виконала всі вимоги для запровадження безвізового режиму для громадян України для поїздок до Європейського Союзу. Це результат спільної роботи. От коли ми працюємо спільно, у нас завжди все виходить. Це результат роботи президента України, який був у Брюсселі. Це результат роботи уряду, коли ми мали останню зустріч з Юнкером. І це результат роботи українського парламенту, який попри всі складнощі підтримав урядові ініціативи і проголосував за необхідні закони. Тому ми очікуємо публічного звіту, ми очікуємо публічної заяви президента Європейської комісії, і це великий крок вперед. Великий крок вперед в справжній європейській інтеграції, коли українські громадяни зможуть без віз подорожувати теренами нашої Європи. Я підкреслюю, нашої Європи, тому що Україна є частиною великої європейської сім'ї.